Від імені міського воєнного кластера ми передаємо лікарні Розпорядив комплекти дитячих та медичних бронежилетів та шоломів, які призначені для захисту працівників лікарні та захисту дітей при евакуації. І я хочу сказати, що от ідея навіть створити бронежилети для медиків, для дітей, вона з'явилась у самих пацієнтів, які їхали, які були під обстрілом. Ну, Діана питала, чого військові бронежилети, а ми діти без всякого захисту. Ну і слава Богу, що з'явилась от така продукція, яка, на жаль, ну, робить нас першою країною, яка дбає про своїх дітей під час бойових дій. Що зараз наразі ні Ізраїль, ні інші країни такого не робили. Це перший досвід. Це звичайний військовий бронежилет без жорстких плит. Він захищає від уламків за стандартами НАТО, за військовими стандартами. Єдине, що його відрізняє, це колір та саме форма, яка є зручною для медиків. Ми розробляли його разом з медичними підрозділами. І ось цей варіант був останній, який сподобався. Загалом львівським оборонним кластером сьогодні вже виділено на 3200 медичних бронежилетів, близько 600 дитячих бронежилетів. І сьогодні ми здійснюємо першу передачу цих бронежилетів. Ми сьогодні передаємо лікарні Охматит 16 медичних бронежилетів, 12 дитячих бронежилетів для забезпечення екіпажа швидких. Да. Давай. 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 Давай.